зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Сергієм Білим. Капітан, командир штурмової роти, проходив службу у складі 72-ї окремої мотострілкової бригади, командиром танкового взводу 2-ї танкової роти танкового батальйону. Брав участь у антитерористичній операції. 30 червня 2022 року Білий Сергій Олександрович, вірний військовій присязі, загинув під час бойових дій, захищаючи батьківщину. Але герої не вмирають. Вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Сьогодні проводжаємо останній путь славного героя Сергія Білого. Ця людина, яка з перших днів початку вторгнення 14-х років прийняла рішення для себе відстоювати незалежність, суверенність нашої України. І загинула з бажанням зберегти цю цілісність, суверенність і незалежність. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації хочу принести слова глибокої шани і висловити скорботу і подяку за позицію чоловіка, сина, батька, друга. Низький уклін, герої не вмирають. Слава ЗСУ і слава Україні! Дозвольте висловити щирі слова співчуття з загиблим Сергієм Олександровичем. Дійсно, це приклад воїна, приклад громадянина України, приклад дійсно справжнього патріота, який з самих перших днів війни захищав нашу рідну землю. Завдячуючи цим хлопцям і дівчатам, Збройним силам України, ми сьогодні на Черкащині маємо спокій і відносний мир. Дійсно, герої не вмирають, ми будемо пам'ятати їх вічно. І Сергій Олександрович загинув за незалежність, цілісність і суверенітет нашої країни. Слава Україні! Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не за тих, хто нашої молитви так чекає. Славу повернути нам завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Продовжуємо останню цінну дорогу воїна Сергія, офіцера, який не заховався за спинами своїх підлеглих, простих військових, а разом з ним пішов бій. І ви знаєте, такі воїни, вони цінували кожен день прожитого життя. Вони знають цінність цього земного життя, але моральна стійкість була завдяки тому, що він знав, що він воює не за те, щоб знищити того, хто перед тобою. Він воює за те, щоб жили ті, що задумано, рідні, близькі і кожен з нас. Звичайно, чи не? Просимо Господа, щоб нашого героя, Сергія, який пережив пекло отут на землі, Господь обдарував цим царством Божим душу його, де вже немає ні болі, ні печалі, ні зіщання, а життя поконечне. Вічна слава
нашим воїнам, вічна слава нашим героям. І завдяки таким героям наша буде перемога. Слава Україні! Героям слава!